Голосувалам 3 рази на так. В референдум о зміщенню ілюсті послуг голосувалам так. Навіть в нашій програмі є пункт о зміщенню до 101 ілюсті членків Сейму, бо вважаємо, що така солідарність повинна бути показана również з нашим народом. Люди бачать, що коли ощендиться, то ощендиться прежде всього на них, а не на тих, хто жонду нашим краєм. Очевидно, голосувалам так за подвійним обивательством, за тим, щоб була така можливість, дуже обивателів нашого краю виїхало, тенскнув до своєї вітчизни, живе здаля, їм є і так тяжче від нас, то для чого не дати їм того другого паспорту, щоб так хоч якось моральне задоучинення сказати і зробити, чи голосувало również на так, і голосувала на так за найліпший, моїм зданням, програм виборчий, на базі широкий. Голосувала на учтиву політику, на тих представників, хто вже тому політику проводив і з якими та політика є так асоціювана. Również голосувала за тим, щоб більше було справедливості сполучної в нашому краю, щоб również всі довольні діяння президента, зарівно політиці вевнешні, як і зовнішні, були б скеровані фактично по одному цільові, а щоб нашим людям, нашим обителям жило б ще ліпше, а щоб мали більше доходи, щоб нарешті звиклий обиватель, просто чоловік, зостав би зауважений через надженну владу нашого краю.